Вітаємо, друзі! Ранок суботи. Програма «Годинник» розпочалася. Сьогодні поговоримо про останні новини області Дніпра. Буде і цікаве спілкування з цікавою гостею. Сьогодні у студії для вас працюють Анжеліка Новицька та Яна Андрусенко. Доброго ранку, друзі! Завжди приємно починати суботній день разом з вами в етері. Завжди шукаємо для вас, знаходимо цікаву, корисну, актуальну інформацію. Про цікавих гостей вже Ян так сказав. Буде у нас сьогодні у гостях директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Почалось літо, як ви знаєте, приємна так пора. Випускники закінчили школи, але є абітурієнти, так, для у яких починається надважливий етап у житті. Це власне здача ЗНО, чи як так зараз є НМТ, така дефініція у цьому році. Тож будемо говорити про те, як підлітки так його здаватимуть, які підводне каміння, можливо, зміни якісь минулорічні, як взагалі організований цей процес у час війни. Тож залишайтесь, буде дуже корисно, цікаво і актуально. До речі, знаєш, ти ось нагадала з приводу ЗНО і НМКТ. Мені ось просто цікаво, що для більшості абітурієнтів? Так, для більшості дітей зараз вже, знаєш, розпочалися літні канікули, ось так все спокійно. Тим часом, там, знаєш, 11 такі класи. Чудово, тести. Це саме те, що потрібно в началі літа. Отже, так, як ти сказала, поговоримо про всі якісь можливі нюанси і різні, як ти сказала, також підводні каміння, що ж буде цікавого і, можливо, важкого для абітурієнтів цього року. Так, до речі, от ми трошки так заговорили, що випускні, останні дзвоники, багато відео, я не знаю, чи бачив ти. Ну, який вийшов надважкий цей рік у школярів, у дітей, у батьків, власне, я знаю це на власному досвіді. І трошки так, аж, знаєш, видихнули, що цей період закінчився, бо, ну, насправді, це дуже складно було організувати все у воєнний час, так, і це продовжуватиметься надалі. От, але всі впорались, чим я і вітаю нас. Так, тоді вітаю тебе особисто, персонально, тому що ти сказала, що є такий досвід, але так, я з тобою повністю погоджуюсь з того приводу, що цей рік дійсно важкий, всі ми знаємо чому, всі ми знаємо через кого він такий важкий, але все ж таки ми будемо рухатися до нашої перемоги і будемо рухатися, скоріш за все, у наше таке світле майбутнє з нашими такими вже студентами, які ось-ось скоро здадуть екзамени і поповнять ряди наших, скажімо так, можливо, будуть, до речі, серед них наші колеги, як ти думаєш? Звичайно, звичайно. Ну, дуже популярна професія, тож сподіваюся і чекаємо. Якщо вже заговорили про наближення перемоги, так, власне, звичайно, у нас щотижня ми робимо огляд відео від наших військових, які не тільки боронять нашу землю від окупації, виганяють їх з нашої землі, але й не забувають ділитися якимись приємними, своїми надихаючими, зворушливими історіями, фото, відео у соцмережах. Далі з пошаною і сльозами на очах в мережі з'явилось зворушливе відео, і воно, до речі, не одне, як іспанські військові проводжають наших після навчання на війну. Хай нам, брати, пощасти, хай нас небо захисти, три зуб, що несу на грудях, то є моя броня. Хай нам, брати, пощасти, все палає і свисти, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля. Ми ніколи не хилимо гриви, ця дорога шліфує героїв, нас лякали вже ядерним грибом, та тут кожен як атомна зброя. Подавай, подавай, кулемет на бої, працювали пацаном, а переможе воїн. Не питай, хто із нас повернеться. Знаєш, Анжеліко, дивлячись такі відео, дійсно виникає якась шана, якийсь такий, як ти сказала, позитив. І цікаво, що це не лише в Іспанії таке. Я бачив відео із Великобританії, з Норвегії, із інших країн. Швеція, здається, ще були. Тобто ми бачимо, що всі віддають шану нашим військовим. Так, це, я думаю, також про багато що говорить, якщо вони разом так проводили декілька тижнів чи місяць, там, в залежності від того, як проходить і скільки часу навчання. Але як вони певним чином зближаються за цей час, і які у них повага така одна до одного виникає, що вони наших військових отак от проводжають. Вже не перше відео, ти правильно сказав, коли вони і плачуть, віддають честь нашим військовим.
Ну, і мені, знаєш, взагалі здається, з таких, напевно, відео, саме з відео пошани до наших військових, особливо з західних країн-партнерів, можна, напевно, ледь не окремий випуск годинника буде, знаєш, зробити, тому що їх вже дійсно стільки, що перелічити просто важко. Як і, звичайно, ми можемо робити окремий випуск годинника, багатогодинний, із відео про те, як наші військові взаємодіють з братами нашими меншими. Біологічна зброя чи просто улюбленець? Військовий приручив ворона, дав йому ім'я Цезар, завів для птаха сторінку у тіктоці і радує відео з пернатим побратимом. Кажи всім привіт. Цезарь, каже, а ну всім привіт. Каже, привіт. Каже, привіт. Каже, привіт. Ну, ти сказав, а, каже, привіт. Не хоче казати, ні? Коротше, він не хоче вітатися з вами. Він без настрою, да, Цезарь? Дякую, таке чудове, миле відео. Знаєш, це, напевне, всі заводять там якогось котика, собачку, песика, цуцика, а тут ворон так, якось, знаєш, неочікувано трішечки вийшло, як на мене. Ну, насправді так. Ми ще бачили, я пам'ятаю, колись лисеня, але так, щоб ворона, так, я вперше натрапила не так давно, і насправді багато відео робить цей військовий з ним. Він йогось там щось типу дресирує трошки, якісь там спілкуються вони навіть. Ну, він відповідає, так, птах йому. Але чомусь вітатися з нами не захотів. Напевне, може, без настрою пташка. Так, так. Але це дуже класно, це завжди показує ставлення і наших військових, так, до тварин, до птахів, неважливо, до всіх живих істот. І, власне, брати менші, так, відповідають їм тим самим. Вони до них якось наближаються, вони до них звикають, вони з ними живуть разом, тобто вони їм довіряють, що вони поруч із ними відчувають безпеку. Власне, що і як і ми відчуваємо безпеку. Так, до речі, ти ось сказала про ставлення. Цікаво, додам від себе, що я також помічав не одне відео, далеко, не одне, як Анжеліка сказала, можна дійсно зібрати, напевне, цілий багатогодинний годинник з приводу так цього. Мені, напевно, запам'яталось найбільше, як у Бахмуті, навіть перебуваючи на якомусь бойовому завданні, бойових позиціях, наші воїни, пам'ятаєш відео з песиком, коли песик захотів погратися, і військовий знайшов час, військовий погрався з песиком. Мені здається, що це також якийсь такий показовий момент, тому що ми бачимо, що наші військові навіть у такий складний час, навіть на тих позиціях, знаходять час для чогось такого земного, віддаленого і, напевне, що мирного. Такі, знаєш, можливо, якісь переклики з мирним життям, можна сказати. Так, це ти правильно підмітив. Точніше і не скажеш. Так, ну і будемо рухатись далі. Найкращий подарунок у мережі показали зворушливе відео, на якому боєць Збройних сил України неочікувано приїхав з фронту до маленького синочка у його день народження. Обійматиму тебе, мій син, я заради тебе крила скину, я заради тебе гори стину, і я буду в твоєму серці постійно, обійматиму тебе, мій син. Власне, так, військові продовжують захищати Україну від російської агресії. Більшість з них, на жаль, не бачить своїх сімей місяцями. Оці моменти, коли хоч на день, на два вони можуть вирватися до своїх рідних, ці моменти безцінні. Ми дуже вдячні завжди, що ви ділитесь, так і військові, і рідні їх, вони діляться цими зворушливими кадрами, моментами. І ми сподіваємося, що зрештою скоро так всі будуть вдома, зможуть бути поруч зі своїми близькими. І ми, як завжди, нагадуємо, що ми всі разом маємо працювати на перемогу. Вона не може бути чиєюсь, хтось її не має там здобути для когось, вона має бути нашою спільною, щоб потім у майбутньому ми всі разом могли нею пишатись тим, що ми перемогли, так, супостата. Тому ми закликаємо вас, як завжди, не забувайте підтримувати наших військових, не забувайте донатити. Вони діляться з нами з такими своїми приємними якимось моментами, вони захищають нас, а ми можемо їх підтримати також своєю допомогою. Тож ранок можна почати завжди класно з донату. Так, і, до речі, цікаво, що зазвичай, як кажуть самі волонтери, або ті, хто допомагають нашим військовим, чимала кількість саме донатів, це буквально якась чашка кави. Тобто, ось нами такими
чашечками кави, назвемо це так, ви можете підтримати наших бійців і знову ж таки наблизити нашу перемогу. Ще цікавий момент, що ви, якщо не маєте там, наприклад, змоги задонатити, ви можете просто там волонтерити, допомогти, можливо, якимось переселенцям. Репостами ми навіть кажемо, так, репости, звичайні. Поділіться інформацією, поділіться нею і підтримайте. Це, знаєш, це як взмах крила метелика, так, десь буде цунамі. Так, тут, мабуть, із цією навіть маленькою допомогою можна отримати згодом великий, значний результат. Так, і, власне, навіть на такому якомусь маленькому рівні ми працюємо всі, кожен на своєму місці, і, знову ж таки, наближаємо нашу спільну перемогу. Так, ну що ж, рушаємо до нашої наступної рубрики щотижневої. Оглядаємо фейки та маніпуляції росіян, які вони щодня, щотижня розповсюджують у соцмережах, у новинах, а ми їх спробуємо трошки спростовувати. Отже, в одеських школах дітей вербують на фронт. Таку інформацію поширили в телеграм-каналах, які транслюють про кремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що в Одесі нібито вже почали вербувати школярів на фронт під виглядом літніх волонтерських робіт. Так, власне, автори прикріплюють скриншот Google форми, яку буцімто поширила адміністрація школи, де дітей запитують, чи нема часом у них бажання працювати в ЗСУ протягом літа. Це неправда. В Україні не залучають дітей до служби в армії. Мобілізації підлягають військовозобов'язані від 18 до 60 років. Водночас ця Google форма містить безліч орфографічних помилок, як, наприклад, у них там було перше прізвище ім'я по батькові, так, ПІП, ну, скорочено, то у них це ПІО, ну, прізвище ім'я отчество. Також пропагандисти, які системно поширюють ці фейки та маніпуляції на тему поголівної мобілізації серед юнаків та юначок, адже нібито їх мобілізують, бо більше нема кого. Так, ну. Я не знаю, як можна коментувати. Мені здається, камера передала мою реакцію. Просто з перших слів, коли я почав розповідати про... Я, знаєш, ми постійно також, згадуючи не лише годинник, ми постійно показуємо також пропагандистські міфи і постійно просто не перестаю дивуватися їхній дешевизні, це по-перше, а по-друге, просто ряду цих якихось абсурдних заяв, як ти сказала, ось піу, це лише одне з таких, просто, я ж кажу, немає якось вже... Не перестаєш дивуватися цьому. Тобто, і навіть найцікавіше не те, що вони їх вигадали. Вигадати це, знаєш, це таке одна сторона проблеми, а інша в те, що це вірять в цю нісенітницю, яку просто, знаєш, як то кажуть, на вуха не натягнеш. І мені здається, ось про одеські школи з військовими дітьми, це прям... Ну, знаєш, мені здається, що, власне, от в якісь такі фейки, так, їм досить легко вірити самим росіянам, бо у них же є ця практика, знаєш, це певним чином, мені здається, відзеркалення, як в психології є такий термін, що вони говорять про те, що у них є. У них же є ці юнбати, так, ці, чи як вони... Юнармійці, да-да-да. Так. Тобто, ну, у них же нормально практика, починаючи з дитячого садочка, вдягати дітей у військову форму, перевдягати їх в танчики, як ми бачили там ці паради на 9 травня, якісь у садочках роблять якісь там такі заходи, вдягають їх там з червоними зірками, георгіївські стрічки, потім вони стають школярами і у них там також проводять такі якісь заходи. Ну і, власне, вони це відзеркалюють на нас. Їм здається, що це, ну, нормальна практика, що можна залучати підлітків, юнаків, юначок до якоїсь там військової діяльності. До речі, ти так цікаво підмітила те, що це якесь таке відзеркалення. Я не проти того, що, знаєш, якось потрібно виховувати патріотичність, але не так, як це роблять там. І, ну, просто не так, як це вони намагаються намалювати про кремлівські видання, як вони це роблять ось такими дешевими фейками. Просто, знову ж таки, не розумієш, хто в це може вірити. А найцікавіше, що навіть якщо це якесь відзеркалення, вони навіть не витрачають, знаєш, якихось зусиль перевірити інформацію. Тобто, нащо перевіряти? Телевізор сказав, що ось так, там якийсь условний пропагандист, так, значить, і є. Нащо щось перевіряти? Я ось цьому впевнений. І найцікавіше, що це навіть підтверджують численні там якісь соцопитування, які там проводять, що чи довіряєте ви тому, що каже там про кремлівська, про їхня влада. І вони кажуть так. І ти так розумієш, а, ну тоді про що може йти мова, якщо вони вірять просто у все. Ну,
Ну, ми, власне, так про це вже півтори роки війни ми про це і говоримо, що абсолютно люди вірять всьому, що там є. Ну, а ми якось намагаємось. Просто ж є такий момент, що їхня пропаганда трошки і в наш пул якось просочується, бо у нас, на жаль, є створені українські начебто телеграм-канали, умовно, чи соцмережі, так, в яких все одно з'являється якась інформація, яка несе прокремлівський характер, якийсь там, який дискредитує, наприклад, Збройні Сили чи українську владу. А ми, власне, це шукаємо і в першу чергу доносимо це нашим глядачам, щоб вони в жодному разі не велись. Так, і, власне, знову ж таки, інформаційна гігієна, вона дуже важлива. Ми постійно також про це заявляємо, тому не лініться перевіряти інформацію, яку споживаєте в інтернеті. Це може вам допомогти. Ну і, власне, рухаємось далі до чергового фейку. Збройні сили РФ вкотре повністю знищили військово-морські сили України. Також реакція просто чудова. Вперше вони це зробили у березні минулого року, а от на цьому тижні знову ж заявили, що знищили останній корабель ВМС. Так, от там, власне, на скріні є, що перший, так, верхній, це був 25 березня 2022 року, рівно місяць після повномасштабного вторгнення, все, вони тоді знищили повністю. І нарешті, на цьому тижні, 31 травня, вони ще раз знищили повністю останній корабель. Я не знаю, як... Наступної весни, можливо, також повністю знищать. В принципі, ну, класно, це, знаєш, як новини, циклічність певна є. Мені здається, знаєш, вони ось це, як роблять... Ctrl-C, Ctrl-V, просто копіювати, вставити, наче про щось замислюватися і просто вигадують якийсь новий заголовок. Також, готуючись до ефіру, бачив інформацію про те, що, знову ж таки, Росія вчергове знищила, мені здається, ти теж також зустрічала цю інформацію, що знищили всю протиповітряну оборону, всі літаки, все знищили. Геть абсолютно. Мені вже цікаво просто, знаєте, шановні глядачі, по якому це колу вони починають розповідати. Ось, дійсно, якщо так моніторити інформацію... Я десь, це здається... Associated Press, вони видавали якусь от новину прямо днями, чи сьогодні я тоді читала, що Путіну начебто надали якісь там документи, інформацію, звіти, що повністю знищені всі Петріот в Україні, нарешті знищили. От. Всі. Вже другий тиждень знищують. Так. І от нарешті вони це зробили. Там, насправді, от була стаття велика, така більше про те, що йому спеціально преподносять якусь таку, надають інформацію неправдиву, бо йому бояться говорити правду, а говорять про якісь успіхи. Яких немає просто. Завдяки нашим військовим, нашій праці наших військових. І цікаво, що дійсно, вкотре просто дивуєшся, як вони розказують про те, що вони там все знищили, всіх все перемогли. Але, як ми бачимо, знову ж, це дешевенькі фейки, які розвінчуються буквально там за хвилину якогось перевірки інформації. Мабуть, ніхто не перевіряє, так. Мабуть, якщо можна витратити ще менше часу. Любіме. Це просто найулюбленіше. Що? Біологічна зброя. Ой, ну куди ж без неї, напевне. Те, що ми люди любимо, це вже це ще там десь 14-й рік, трошки пізніше, 15-16-й, як вони почали на ці рейки стали біологічною зброєю, так вони і рушать далі впевнено. Власне, росіяни брешуть, що Україна розробляла біологічну зброю в Асканії новій. Брехня. Співробітники заповідника на Херсонщині збирали штами вірусу пташиного грипу, здатні долати міжвидовий бар'єр із летальністю до 40%. Тобто там прям шукали якісь штами, щоб потім там над Росією пташок пускати, щоб там аж до 40% летальність була. Експерименти з виявлення найнебезпечніших штамів українські вчені виконували на замовлення Міноборони США. Як інакше? Я просто, знову ж таки, можна без коментарів якихось, просто ти, такі новини викликають лише посмішку, ну і, власне, про це заявив російський начальник військових радіаційного, хімічного і біологічного захисту генерал-лейтенант Кирилов. Правда, директор Асканії Нової Шаповал спростував цю дешевеньку російську заяву. Він зазначив, що в заповіднику не було і не могло бути біолабораторій. Так, фіксувати випадки пташиного грипу дійсно могли, але ніхто не збирав і не проводив жодної роботи зі штамами згаданого вірусу, зазначив він. Знаєш, що можу сказати?
Ти вдало, до речі, також підмітила те, що з 14-го року біозброя. Просто на початку війни я неодноразово бачив і відео, і фото, і просто, знаєш, в той вже такій Білгородській області, просто, щоб ти розуміла, люди боялися голубів. Вони просто тікали від них, намагалися якось їх уникати. Вони дійсно в це вірять. І цікаво, що це навіть не якийсь, не якась апогей. До речі, який апогей так, біозброї можеш виділити саме ти для себе? Що таке найекстраординарніше, якщо так можна сказати, ти запам'ятала з їх фейків? Ну, це, мабуть, мені найулюбленіше був, це коли їх у Радбезі ООН, так, представник Нібензя, коли він розповідав з дуже серйозним обличчям, сидячи так перед представниками всіх країн, і розповідав про бойових комарів чи про когось там. Да, що ці комарі літають, кусають і вбивають, власне. Що цікаво, що вони тільки слав'ян людей так могли тільки заражати якимись хворобами. Мені просто цікаво, бо вони ж відправляли, ми знаємо, багато бурят від початку, так, війни умовно. Тобто на них той вірус не діяв, а діяв тільки на ісконно русських людей. Проте пропаганда діє на всіх, це по-перше. А по-друге, я також для себе, до речі, в нас з тобою, знаєш, співпали ось ці такі моменти, тому що я не стримував, напевне, що сліз від сміху, коли він це розповідав. Знаєш, мене так здивувала абсолютна серйозність. Такий зачитує з листочка, розказує, бойові комари, там вони найнебезпечніші для слов'ян. Потім мені, ще, знаєш, сподобалось. Представник, здається, Албанії, якщо не помиляюся, запитує, перепрошую, а що, там, Радбез ООН не має інших там проблем, щоб їх вирішувати? І каже, як ще може бойовий комар виокремити слов'янинця чи не слов'янин. Тобто, і мені сподобалась його реакція, знаєш, так подивився. Тобто, його обличчя в той момент, мені здається, просто саме розвінчило цей міф про бойових комарів, але знову ж таки... В момент він зрозумів, що він, можливо, щось не те сказав, а може й не зрозумів. Методичку, звідти не відправили в Радбез, аби не встиг перечитати. Ну, тобто є так, от, власне, факт, який ти маєш озвучити, а що робити у випадку якихось питань, то вже вони не знають. Так, от все, бачиш, у нас з тобою однаковий топ. Ну, бо це було дійсно от дуже класно, як це виглядало, бо так. Як так можна сидіти і про це розповідати. А ще зазначу, що тоді після цієї заяви була просто сила селенніх якихось мемів, якихось приколів. І мені здається, вони будуть тепер ще довго, знаєш, так, ось ці бойові комари з мемів нас доганяти цього ніби. Гуси, утки, всі там будуть, так. Що ж, це ми найцікавіше, найактуальніше переглянули, що вони цього тижня розбирали. Ну, і брехали, так. Ми це найголовніше. Так, ми завжди намагаємось шукати для вас таку інформацію і, звичайно, звертаємось до фахівців, які зможуть цю інформацію розвінчувати, і розповідаємо її вам. Бо дуже важливо перевіряти всі новини, які ви читаєте, чуєте. Бо ворог може бути десь трошки і серед нас так працювати, розповсюджувати ці фейки і псо, а ми намагаємось, щоб ви у ці тенета не потрапляли. Так. Ну, а ми будемо, напевне, що рухатися далі. Далі поговоримо про огляд новин сайтів Фейсбуку по нашому, власне, місту та нашій області. 1 червня у Кривому Розі відкрили перший на Дніпропетровщині та один з найбільших в Україні центр «Я ветеран». У закладі ветерани та їхнім родинам надаватимуть 561 вид послуг у різних сферах. Так, за принципом єдиного вікна буде надаватися широкий спектр послуг – соціальних, адміністративних, житлових, земельних, медичних, освітніх, допомога у започаткуванні власної справи тощо. Власне, ну, цікаво, що може прийти військовий ветеран, так звернутися одночасно, як щоб йому знайшли клініку, де він зможе вилікувати зуби, чи знайти місце, де він може отримати якусь нову там фахову освіту, якусь перекваліфікацію. Тобто все в одному місці зібрано дуже зручно. Розрахований центр на одночасне обслуговування 5 ветеранів. До послуг входить оформлення соціальних виплат, паспортних документів, реєстрація нерухомого майна, бізнесу, дозволи, оздоровлення, безкоштовне харчування дітей, допомога у започаткуванні бізнесу,
та інше. Ну і власне ще 78 послуг будуть надаватись у взаємодії з державними органами виконавчої влади. І цікаво, що так, ти правильно сказала, що досить вдала така ідея, що чимала кількість послуг зібрана в одному місці. А я ще зазначу те, що напевне це досить необхідно, тому що знову ж таки ми не забуваємо, в який ми час зараз живемо, і що потрібно ставитись до наших військових, які власне і боронять нашу країну і дають нам ось це мирне життя десь в тилу. Тому що останнім часом, не знаю, помітила ти чи ні, як деякі люди відносяться до наших військових взагалі з якимось таким так, у нас ставленням таким жахливим, скажімо так. На жаль, ця прикра тенденція повернення до якогось там, умовно, 14-го, 15-го, 16-го року, так, коли вже були військові, які пройшли АТО, які повернулись, ветерани, і дуже багато прикрих випадків ми чули, ми знаємо про них, як зневажливо ставляться до військових, і, власне, ти правильно так підмітив, на жаль, це зараз також вже починається. Але потрібно робити все, щоб цього не ставалося, все, щоб цього можна було якось викорінити, знаєш, ось на тому корні, яке є зараз, щоб це не було далі. Ну і, власне, рухаємось далі. Також ще не менш цікава така новина, що суд у Дніпрі зобов'язав міську раду оприлюднити перелік бомбосховищ, найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів. Про відповідне рішення 1 червня ухвалив третій апеляційний суд, розглянувши позов громадської платформи «Громадський контроль». Ну і, власне, як розповів керівник об'єднання Денис Селін, судова тяганина тривала 8 місяців. Міська влада, посилаючись на те, що інформація секретна і може бути оприлюднена тільки після війни. Да, тут все прекрасно. Ну, 8 місяців активісти, так, громадські діячі мають у суді вимагати, щоб міська влада надала містянам відкритий список бомбосховищ. Мені, знаєш, інше цікаве, чому ця інформація секретна? Ось, головна теза, напевне, що для мене. Секретна, що ворог знатиме, де є бомбосховище і прицільно туди стрілятиме, ну, якось так, атакуватиме. Просто така цікава, знаєш, логіка виходить. Логіки немає. Ну, бо люди її шукаємо. Мають знати, де знаходяться бомбосховища, тим паче, знову ж таки, дивлячись на останні події, що ворог знову ж таки активізувався, він постійно наносить ракетні удари різними там Х-555, Х-101, шахедами і тощо. Але люди мають знати, куди йти, до яке буде найближче укриття, щоб убезпечити себе та забезпечити безпеку своїх близьких і рідних. Так, власне, трошки ще до суду, так, повернемося. 8 місяців йшла ця судова тяганина. Тобто вони вигравали, активісти, суд першої інстанції. Міська рада подавала апеляцію, тобто, що, та ні, ми все-таки не можемо давати список укриттів. Зрештою, апеляційний суд сказав, що ні, ви маєте це зробити. Денис Селін каже, що повний текст ухвали суду з'явиться за 5 днів, і тоді громадська організація, ну, очікувала на виконання судового рішення. Має трошки ця історія продовження, яке знаємо про випадок, так, 1 червня, коли у Києві загинула дитина з мамою через те, і жінка, так, що не через те, що вони не змогли потрапити до укриття, яке було закрите. Звичайно, це не було резонансу, це страшна подія, яка просто не вкладається в голові, і почали говорити про важливість того, щоб був вільний доступ, щоб була інформація. Що робить мер Борис Філатов, так, Дніпра, у цей же день? Ну, він, власне, 1 червня підписав розпорядження про цілодобовий доступ до укриттів. Ба більше, написав, що містяни можуть звертатися до нього, якщо раптом укриття у неналежному стані. Ну, це, мені трішки здається, з його боку якийсь такий цинізм. Це цинізм страшний, бо якби не ця подія, ну, просто так сталося, це збіг обставин, що, власне, суд виграли, так, дніпровські активісти 1 червня, і трагедія у Києві сталася 1 червня. Тобто до цього 8 місяців, поки судова тяганина, міська рада була, ну, впевнена, що ми не маємо публікувати список укриттів. А що ж відбувається потім? Потім підписується розпорядження міського голови, так, він дає цю інформацію, оприлюднює. Звичайно, моя суб'єктивна думка, трошки намагається якось на цьому пропіарити, знову пишучи якісь пости, що
ми це робимо, це там злочин, ми маємо за цим слідкувати, все на моєму особистому контролі. Проте до цього мер не додавав, не забезпечив так оприлюднення доступної інформації жителів до інформації про укриття. Мер, який не надавав інформації на письмовий запит про перелік укриттів, який йому давали активісти. Ну і, власне, мер, який судиться з містянами, щоб не надавати інформацію про укриття. Мер, який лише після того, як у Києві сталася трагічна новина, загинули мама з дитиною через те, що не змогли потрапити до укриття, лише він потім публікує таблицю з адресами та заявляє, що наведе порядок з укриттями. Це дійсно, як на мене, цинізм. І цинізм, як ти сказала, найвищого, напевне, рівня. Ще мені згадується, знаєш, перші декілька місяців або навіть тижнів війни. Пам'ятаєш, коли люди почали панікувати, ну, як не панікувати, почали задавати правильні питання, де там бомбосховище на тому чи іншому жилмасиві. І мені сподобалась така відповідь пана Філатова, коли він заявив, що на перемозі 6, здається, пам'ятаєш, він заявив, що там взагалі там неможливо зробити, бо там нібито вода. Просто так ось така цікава паралель, як на мене. Ну, так, багато, вірно, містяни задавали питання, на що, власне, от маємо навіть зараз один скрін з його сторінки Фейсбука. Це грудень місяць, так, і це вже скільки, ну, майже рік було, так, повномасштабної війни. Коли люди йому пишуть, де бомбосховище, куди нам йти, куди нам бігти, що нам робити, і на що він починає, ну, благо, що не послав матом, як він може, звичайно, це робити. Так, написав, що, що при Радянському Союзі не зробили, а зараз міська рада має бігти і будувати всім бомбосховище. Ну, це так, оце відповідь мера. Ну, власне, так, і, вони повинні це були зробити, тому який що це каже, так треба. А чого звертаються всі до міської ради? А чого всі не йдуть до поліції, чи до ДСНС, чи ще до когось? Бо ну, багато місяців війни Філатов казав, що взагалі міська рада не має опікуватись бомбосховищами, укриттями, так, якимись тимчасовими. Хоча, ні, власне, я так розумію, що за законом має це робити міська рада, укриття, які є у місті. Так, знову ж таки, дивлячись на останні події, укриття, знову ж таки, важливі, і потрібно за ними і доглядати, і люди мають знати, де вони знаходяться. Ну і, власне, так скажімо, трішечки ще про цю новину. Також Дніпропетровська обласна військова адміністрація зазначила, що вони мають зробити все можливе, аби в разі небезпеки мешканці Дніпропетровщини могли захистити себе та своїх близьких. Якщо ви виявите, що стан якихось бомбосховищ, укриттів, він є незадовільним, ви можете повідомити на гарячу лінію за номером телефону 0800 505 600. Якщо станеться така ситуація, тож повідомляйте. Мені здається, що зараз це, знову ж таки, одна з найактуальніших проблем. Ну, вона, мабуть, актуальна вже півтора року, так, напевно. Так точно. От, я потім згадую, там скільки років і журналісти, і сюжети періодично робили вже не один рік поспіль про ці укриття. Вони багато років всі були в неналежному стані, де люди могли самотужки приводили їх у порядок. Де не могли, то вони так і залишились, чи закритими, непридатними взагалі для того, щоб туди спускатися. І, на жаль, що так відбувається, що тільки якась трагедія, да, така страшна ситуація, вона починає нарешті рухати якихось там шестереночки, так, якісь деталі, щоб це все нормально працювало. Ну, будемо дивитись, сподіваємось, що буде змінюватись все, ну, на краще, так буде цей процес проходитиме. Будемо слідкувати за розвитком обов'язково. Ну і, власне, до речі, ще додам про бомбосховища. Ми також неодноразово знімали і показували сюжети, коли в якому стані знаходяться ті чи інші бомбосховища. І цікаво, що бомбосховища. Просто ми навіть проводили паралелі, пам'ятаю, їздили, знімали сюжет. Одне і те ж бомбосховище з певним ось таким відліком часу. І жодних змін не було. В той час з'явилися, знаєш, ось ці такі на зупинках бетонні такі нібито укриття. Ну, які зараз так стоять. Мені здається, що потрібно було, напевно, ці кошти направити саме на реставрацію цих бомбосховищ, тому що це більш було важніше, тим паче, що, здається, якщо не пам'ятаю, не зраджує мені пам'ять, то мерія сама заявила,
говорила, що в разі ракетного, саме ракетного обстрілу, воно не врятує. Це більше для того, там, уламки, наприклад, це, ну, да, не та конструкція. Це як там тимчасове якесь укриття. Звичайно, що від прямого влучання воно не врятує, але зараз, ну, я, наприклад, бачу, що це просто використовують як громадські вбиральні, судячи з аромату, коли ти поруч проходиш, не в одному районі міста, то це відчувається, на жаль, так. Ну, то елітна вбиральня за 600 тисяч гривень за одиницю вийшла. Цікава така інформаційна і, так скажемо, фінансова статистика від Анжеліки. Ну, власне, будемо рухатись далі до огляду веселих життєстверджувальних фото та відео від українців. Шукаємо для вас, як завжди, щось цікаве, приємне про нашу неньку Україну і, власне, те, що нас надихає, додає віри в наш народ. Так, школярі з Мукачева зібрали майже 1,5 мільйона гривень для Збройних сил України. Аби зібрати кошти, місцева рада старшокласників протягом місяця проводила благодійні концерти, ярмарки, змагання та влаштувала загальноміський вілозаїзд. А допомагали їм у цьому однолітки, учні молочних класів і навіть дошкільнята, молочні, що цікаво. Молочні класи – це як молочні зуби. Як молодші. Це було повірено. І, власне, загалом юним волонтерам вдалося зібрати 1 мільйон 482 тисячі гривень. З них 7 300 гривень було зібрано під час, власне, велозаїзду. 52 тисячі задонатили відвідувачі благодійного концерту. 26 зібрали дошкільнята та їх батьки. Всі зібрані кошти передадуть платформі United24 на придбання дронів для українських воїнів. Пишаємося нашими юними такими волонтерами, які роблять все можливе заради нашої перемоги. Ну, часто ми знаходимо ці новини про дітей, школярів, які волонтерять, організовують якісь заходи, акції. Ну, я завжди надихаюсь цим, завжди дуже пишаюсь, яке свідоме покоління зростає. Знаєш, я тобі ще скажу, так як я говорив про те, що там про і про фейки, і про все інше можна зібрати окремий годинник, також, напевне, можна зібрати і саме про годинник, де діти якось допомагають нашій армії. Не знаю, скільки було таких новин, відео, безліч. І показували, скільки таких, і ще скільки не показали. Там можна перераховувати, напевне, що у вічність. Хтось грає на сопілці в центрі міста, хтось грає в шахи, хтось там випікає якусь випічку, пиріжки. Як можуть, власними хтось, силами. Так. Знову ж таки, постійно бачимо, мені, напевне, один з показових моментів, це коли до фонду Сергія Притули прийшла дівчинка, і вона, здається, там таку кругленьку суму дала, і мені цікаво, що просто тоді реакція, напевне, пана Сергія була, знаєш, за реакцію всього українського народу, що просто люди були шоковані, що маленька дівчинка приносить кошти заради Збройних сил України. Ну і, власне, знову ж таки, допоки, напевне, в нас є таке молоде підростаюче покоління, ну, нас не зламати, і ми будемо постійно йти вперед, наближаючи перемогу. Так, надихаємось і пишаємось дітьми, які зараз зростають. Що ж, пропонуємо зробити музичну паузу, перервемось ненадовго, а потім з'явимось в студії вже з гостею. Наші діти і дороги.
всередині сили перемоги. Коли смієшся, що ти все не можеш, знаю, знаю, що переможу. Ти прокидаєшся на тій дорогі сили перемоги. Коли стоїться, що ти все не можеш, знаю, знаю, що переможу. Ти прокидаєшся на тій дорогі сили перемоги. Коли здається, що більше не можу, то справді знаю, що переможем. Та прокидаються на півдороги сили перемоги, сили перемоги. Сили перемоги, то прокидаються. Сили перемоги, та прокидаються на півдороги. То прокидаються всередині сили перемоги. I can go on, I will go on. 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 I must go on and do some wrong. Why, yeah, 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 yeah. Ну і після, власне, такого музикальної паузи будемо повертатися до спілкування. Пам'ятаєте, ми вам анонсували на початку нашого годинника цікаве спілкування з цікавими гостями. Отже, власне, у перший місяць літа для абітурієнтів настає важливий етап складання національного мультипредметного тесту НМТ в Україні та на екзаменаційних центрах за кордоном. Основна сесія розпочнеться з 5 червня і триватиме до 23 червня. Для участі у ній зареєструвались 281 198 людей. Із них 257 948 планують пройти тестування в Україні, а 23 250 абітурієнтів – за кордоном у понад 50 містах на території 32 країн світу. Як іде проходитиме тестування, які відмінності мультипредметного тесту цьогоріч, розповість Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаємо. Так, ну і, власне, розпочну, напевне, я, що абітурієнти вже отримали запрошення, і місця та адреси не розголошуються з міркувань безпеки, звісно ж. А як, власне, буде організоване саме тестування, чи буде там укриття, як це все буде облаштовано? Давайте так, завдання для організаторів номер один – це безпечні умови проведення. І розпочиналась побудова мережі пунктів тестування з наявності укриттів. Тобто спочатку укриття, потім техніка, а потім вже персонал і все решта. Ми готуємось, готуються і діти. Наскільки я знаю, діти впевнені в собі, діти налаштовані дуже позитивно. Вони розуміють, що це, ну, на сьогоднішній день це дуже важливий іспит у їх житті, він вирішує їх долю. Ми в умовах війни, це випробування і для організаторів, і для дітей, але всі налаштовані позитивно. Ми будемо робити всі, все, що в наших силах. Це залежить і від нас, організаторів, і від дітей. Але дійсно, розпочинаємо від у сховищ. Тобто це одразу так шукали заклади, де є облаштовані повністю. Якщо от вже про безпеку, так, ви сказали, що це найосновніше, найголовніше. Якщо починається повітряна тривога, який алгоритм дій, як це відбувається, куди діти йдуть, викладачі, і продовжується ли тест потім? З повітряною тривогою можуть бути пов'язані аж три ситуації. Вона вдома, і учасник не встигає вийти. Починається, припустимо, найгірший обстріл. Одна ситуація. Тоді радимо не йти на тест.
І він буде перенесений на інший день, якщо є обстріли. Якщо учасник вже в дорозі і рухатися вже не має значення в яку сторону, тобто до пункту тестування або додому, то можна йти до пункту тестування, бо там гарантовано є сховище. І тоді до початку тестування діти будуть в ньому перебувати. Дійсно, сховище буде зберігати наших дітей, доки доти є сигнали, лунають сигнали тривоги. Далі за процедурою або від початку тестування, або трохи зміщено, якщо на початку часу, коли треба буде розпочинати, буде все ж таки лунати сигнали тривоги. Тобто ми сценарії розробляємо, наші інструктори, наші відповідальні все знають. Дітей налаштовуємо на те, що вони мають виконувати інструкції інструкторів. Ну і орієнтуватися. Тобто якщо спочатку сховище, потім пункт тестування, або спочатку пункт тестування, потім переривається і вони можуть спуститися в сховище. Безумовно, час виконання тестів 180 хвилин, незалежно від того, що тривала тривога. Єдине, що вона не може бути для учасників занадто довго. Якщо тривога буде продовжуватися умовно між годиною і двох, то це питання продовження тестів, що можна вирішувати. Надалі вже ні. На жаль, це також інший день, інша сесія. А якщо ось тест переноситься, тоді як абітурієнтам на електронну пошту, знову ж таки, напевно, прийде запрошення, просто в інший же день, правильно? Давайте проговоримо тоді правила, щоб вже це було зрозуміло. Переноситься – це просто слово, але як правильно діяти. І так, якщо учасник не завершив тест у пункті тестування, він прямо в пункті тестування має написати заяву на додаткову сесію і направити на електронну адресу регіонального центру. Ми розглядаємо, повідомляємо і тоді мають 3 дні. Знову ж така заява разом з документом, який буде засвідчувати поважність причини, має бути подана до регіонального центру, якщо учасник, наприклад, захворів або через інші причини не міг дістатися пункту тестування. Якщо ця причина пов'язана з війною, безумовно, ніякий документ додавати неможливо і не потрібно, бо ми розуміємось. Просто треба зазначити, що не дало змоги учаснику пройти тестування. Тобто, або чого він залишився вдома, через що, або чому не завершив тест. Я думаю, що туди можна і хворобу, умовно, так? Так, якщо... так. Умовно кажучи, причина, яка не залежала від волі і дій абітурієнта. Наші дії нашого ворога прирівнюються усі, будь-які інші обставини, як то хвороба, як то несподівані, ну, наприклад, навіть вдома застряг в ліфті. Таке може трапитися, ну, на жаль, світло, якщо вимкнули світло. До речі, і на пунктах тестування є ризики того, що може і перестати постачатися і напруга, і інтернет. Ми готуємо і резервне живлення, і резервні канали інтернет, але ж війна. Може статися, але це також перенос на додаткову сесію, але також ми передбачаємо, що такий сценарій може бути і готуємо резервне живлення і резервні інтернет-постачання. Якось попередити це, щоб не було відключень. Тобто все залежне від організаторів ми будемо робити. А якщо проводити якісь паралелі, чи є якісь відмінності з минулорічним таким тестом, чи була, можливо, проведена там робота над якимись помилками, які були? Можна сказати, що так була. Давайте, якщо ми будемо згадувати кампанію минулого року, то одразу виникає, ну, в мене, наприклад, обурення батьків в інтернеті, що завдання повторювалися щодня, і учасники, які виконували в останні дні, мали певні преференції через те, що розбір завдань певних днів вже був і репетиторським, і вчительським, і безпосередньо дітей. Цього року кожен день, кожен окремий варіант. Далі, нарікали на користування інтернетом, хоча я тут не впевнена в цій позиції, саме в нашому регіоні, бо ми запобігали можливості користування додатковими інтернет-джерелами так само і в цьому році. Інтернет на комп'ютерах, на яких виконується тест, користуватися неможливо. До речі, попереджаю одразу учасників. Війна війною, а тест проходить за правилами, як з боку організаторів, так і з боку учасників. Нічого зайвого. Ані телефонів, ані наушників, ані флешок, ані будь-яких інших або гаджетів, або паперових матеріалів довідкових. І не дай Боже, користування інтернетом не має бути, це видалення. Але учасники наші і знають. Тут є така деталь максималістської
справедливості, саме яка притаманна 16-17-річним. Ви кажете, що тест так буде проходити, то організатори, будьте добрі, організуйте тест, щоб він проходив за правилами. Учасники в деяких випадках навіть можуть провокувати, але тест має проходити за правилами. Це усвідомлюємо і ми, як організатори, і наголошуємо нашим абітурієнтам. Власне, за інтернет, так я ж розумію, що певна частина абітурієнтів буде здавати вдома. Да? Ні. Чи всі? Ні, всі проходять до екзаменаційних центрів, тому ми і кажемо і про укриття, і про сховище, і про пункти тестування. Якщо порівнювати ще з минулим роком, може ситуація буде трохи складнішою, бо минулого року не було таких атак на зовнішні наші носії, і минулого року тест був менш тривалим. Його довжина минулого року була 120 хвилин, на сьогоднішній день 180 хвилин. Це також ризик і виклик, але це пов'язано з тим, що все ж таки це вступна кампанія. І дуже спресований тест є дуже простим, коли вкладено 3 предмети і лише відтворювання завдань не дає змоги розрізнити при вступній кампанії, хто має більш стійкі знання, хто є сильнішим, хто є більш слабким. Тому цього року це також враховано. Завдання можуть бути трохи складніше у порівнянні з минулим роком, хоча легше, складніше – це завжди суб'єктивно. Комусь щось складне, комусь це буде простим здаватися, але змінені типи завдань і типів завдань трохи більше. Все є в програмах, якщо учасники ще не встигли, то офіційним джерелом є сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Це команда організаторів цього іспиту в Україні. І від першої особи мають отримувати саму достовірну інформацію. Ми регіональні центри дублюємо або транслюємо регіональні особливості. І також несемо повну відповідальність за інформацію, яка у нас на сайті. Тобто програма, типи завдань, демонстраційні версії тестів. Для тих, хто ще не ознайомився, радимо на вихідних це зробити. Це да, підспір'я. І програма так, тобто програма надає нам ті ракурси, а що будуть питати, демоверсії, як питати, ну і відкрита база тестів минулих років, це те, що є. Але теж наполегливо радимо відпочити. Тобто не сидіти 24 години на добу безпосередньо перед тестом, а мати змогу, якщо нам дадуть зовнішні умови, виспатися. Це у мене ще таке порада, запитання. Ви ось розповідали саме про завдання. Чи є якась, можливо, статистика, якщо порівнювати не НМТ, а саме, можливо, з проведенням ЗНО? Що краще здають саме абітурієнти? Чи покращилася, можливо, якийсь відсоток здачі, якщо так можна сказати? Дивіться, є документ, який називається «Звіт Українського центру оцінювання якості освіти». І там по завданнях можна дивитися, просліджувати певну динаміку. Але вона не пов'язана, ну, припустимо, з війною, не війною, полегшенням або ускладненням завдань. Це статистика, ну, певних завдань можна прислідкувати. Ну, припустимо, квадратне рівняння. І от як квадратне рівняння розв'язують? У 8-му, 9-му, 10-му, 11-му. Чи набивають руку, умовно кажучи, і ці завдання беруться як горішки? Чи є завдання, які аналітичні, треба подумати, і учасники, можна так сказати, просідають над цими завданнями. І тоді це порадничок, довідничок для кожного абітурієнта. Тобто той, хто хоче проаналізувати, зануритися, як розв'язують ті чи інші завдання. А тут ще, тут момент переваги. Тобто, якщо це завдання, а там є статистика виконання, тобто скільки відсотків учасників правильно виконало цей тест. І припустимо, це малий відсоток. А я знаю точно, як виконувати це завдання. Що я маю? Я маю перевагу. Тобто я можу зорієнтуватися, що якщо я вмію виконувати ті завдання, які не вміють виконувати інші, то я можу відірватися. І навпаки, якщо завдання є легке, його виконують всі, а я зараз не знаю, то називається, хутко треба вчити саме це і або звернути увагу, бо це моє просідання. У порівнянні з іншими я буду відставати. Ще раз, звіт Українського центру оцінювання якості освіти, там збір завдань за всі роки. Безумовно, не треба все переглядати, але із цікавості ось в останні дні підготовки, коли вже є готовність номер один, можна подивитися. А як працюють ці завдання на ЗНО або НМТ? Ми, власне, сказали, так, що більше 280 тисяч всього так, в Україні абітурієнтів, ну, з урахуванням тих, що за кордоном будуть здавати. Скільки з цих, так, це з Дніпропетровської області абітурієнтів? Скільки? Близько 25 тисяч. Це більше, тобто, ніж минулоріч?
інший. Трохи більше, але ж ми знаємо, що наша область, будемо казати, певний переселенський хаб. І складають не лише мешканці Дніпропетровської області, з урахуванням Донецької, Луганської, Харківської, від частини Херсонської, Миколаївської області. Тому кількісний склад не змінився. А якщо ось ставити на ваги, то закордонний округ і Дніпропетровський округ приблизно рівні. До речі, за кордон будуть діти, ну, в Україні, ми зрозуміли, по областях так організували ці пункти, де вони приходитимуть, здаватимуть тести. А як це буде відбуватися за кордоном? Чи буде там їх хтось контролювати? Безумовно, безконтрольно тест проходити не може. Персонал не наш центр адмініструє проведення, одразу скажу, в закордонних округах, і деякі деталі я можу не знати, тобто коли не володієш. Але взагалі це так. Ми спиралися, ну, ми організатори, український центр, його регіональний підрозділ, розділи і на фахівців, викладачів, які виїхали і перебувають зараз за кордоном. І вони є залученим персоналом. Базу надали заклади освіти, вищої, середньої закладів іноземних партнерів. Далі наш персонал працює в поєднанні з техніками від закладів освіти, які є. І таким чином тестування за кордоном і чисто тестування в Україні не має відрізнятися. Єдине, їм легше, в них немає повітряних тривог і в них немає стресу до і після тесту, пов'язаних з обстрілами. В нас, на жаль, це є. І, напевне, що останнє запитання. А чи багато в тестах взагалі завдань, які не просто розраховані на якісь сухі факти, якісь сухі знання, а саме на те, щоб абітурієнт міг розміркувати щось, проаналізувати, обдумати саме? Є такий певний відсоток завдань, але їх не занадто багато і з не занадто складним ходом думок. Чому? Тому що війна і переривання. В нас майже закладено в процедуру переривання тесту. От уявіть собі, ви починаєте слухати аудіювання, якого немає в тесті з іноземних мов цьогоріч, а далі і треба перериватися. І що тоді? Початок, тобто і відлік, і тест подовжуються, а це неможливо. І так 3 години. Або власне висловлення. Починаєш писати, тільки набрав думок, далі переривання. Те саме завдання з геометрії. Треба їх обміркувати, обдумати, тебе переривають. Тому, ну, можна сказати, що НМТ – це спрощена версія ЗНО, але все ж таки міститься завдання, які треба аналітично обґрунтувати і подумати, як відповідати на них. До речі, тестувальник цьогоріч має такі підказки. У дітей буде можна сказати, список питань, відповіді на які вони надали. І вони бачать перед собою, ось скільки, припустимо, 32 питання, і вже надано відповіді на 32 або на 45. Але вони індикацію не бачать, правильно чи неправильно. Просто бачать, що на це питання відповідь надана. До речі, після завершення тестування одразу результат у тестовій шкалі. Ну, наприклад, 45 балів з 45. Але додому можна прийти і скористатися таблицями переведення і в день тестування вже знати свій результат. Хоч офіційні результати будуть завантажуватись в персональні кабінети до 28 червня. Але самі учасники можуть орієнтуватися абсолютно спокійно і безпомилково в день проведення тесту. Забрати результати можна на черниці. Тобто чернетка, на якій виконують завдання, може бути забрана з собою з пункту тестування і перед виходом можна зафіксувати. Бо через хвилювання можна і не запам'ятати. Ну окей, якщо максимальні результати з максимальних, то ти це втримаєш. А якщо пам'ятати, там, чи надано чи 17, чи 18 відповідей, а це важливо, 17 – це один бал, 18 – це буде інший. І тому, щоб, ну, вже точно знати, а не приблизно свій розрахунковий бал, учасникам нададуть таку можливість зафіксувати свої результати для того, щоб потім вдома, а вони вже є, скористуватися таблицями переведення. Дякую вам велике. Розклали все точно по поличках. 5 червня, так вже в понеділок стартують тестування. Друзі, у абітурієнтів, так я сказала, як казали, починається цікавий період, складний, але і цікавий в той же час. Починають здавати тести, які, мабуть, визначать так їх подальші рухи, куди вони можуть йти, поступати, обирати для себе майбутні професії. Сьогодні спілкувалися з Мариною Горбенко-Хвастуновою, директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Розклали нам все точно по поличках, як що робити. Сподіваюся, вам також все зрозуміло. І бажаємо успіху майбутнім студентам.
Так, і напевне, що будемо рухатися далі. Я сьогодні добре спав і навіть не було сирени, бо мене оберігають українські супермени. Далі послухайте, як маленький хлопчик дякує українським силам оборони за спокійну ніч. Дивимось. Я сьогодні добре спав і навіть не було сирени, бо мене оберігають українські супермени. Українські суперлюди, хлопці та дівчата, я дуже-дуже у вас вірю і хочу дякую сказати. Ви на класті, поважайте себе. Маленький який такий. Який класний, так. Який класний. Просто... Мені здається, це відео потрібно було, знаєш, відправити в ту рубрику про позитив, про так, саме... Це ж воно є. Туди це ж той самий просто позитив так, є. Якось, не знаю, слухав і хотілося б ще його потім переслухати. Але то вже таке, то вже трішечки інше. Розумієш, ну, відео класне, воно дуже приємно, але приємне, але в той час і досить щемливе через те, що маленькі діти, наше покоління, підростаючи так юне, вони зараз складають такі вірші і мають дякувати наших військових за те, що нарешті він, хоча б маленька дитина, так хоча б одну ніч спокійно поспала без російських обстрілів. І ще мені цікаво підмітити те, що він, цей малюк, знає, кому потрібно знову ж таки дякувати. Ну і, власне, рухаємося далі. Раптом ви ще не бачили, учні однієї зі столичних шкіл Сакартвело співають «Ой, у лузі червона калина» під час останнього дзвоника. І українські діти, так, є, хто переїхали через війну туди, от таким чином підтримали у Сакартвело, у Грузії, так, наших співвітчизників. Так, до речі, ми також спеціально називаємо Сакартвело, тому що, до речі, і українська влада, вона пропонувала законопроект з приводу перейменування Грузії у Сакартвело, власне, в історичну назву, тому що за законом, законопроектом, який за його інформацією, яка там є, назва Грузія є такою з російщиною. І саме тому пропонується перейменувати в Сакартвело. Що скажеш з цього приводу? Аби грузини з Сакартвело, аби вони були задоволені. Та й, знаєш, це більше їх стосується, це більше їхній вибір, як вони вважають за потрібне. Але ми вже, я, знаєш, свою думку висказала. Я сказала Сакартвело. Мені здається, так, що ти правильно сказала з приводу того, що це їхня справа, але, знову ж таки, історично вони дійсно сакартвельці. Ну і, власне, підводимо тоді до наступної рубрики. Так, будемо вже... Ми показали так дуже приємні відео, які піднімають, мабуть, трошки наш настрій, тримають нас в порядку. І, звичайно, у нас є наша рубрика з психологом Ольга Вольховська, дає корисні поради, психологічні вправи, як нам з вами працювати зі стресом, приборкувати його у ці дуже складні часи. Що робити, коли ви відчуваєте, що ваші кордони порушує інша людина? Познайомтесь з власними межами. Визначте для себе, що саме у поведінці інших вас турбує. Тут вам допоможуть два відчуття – дискомфорт та образа. Якщо ви їх відчуваєте у спілкуванні та в контакті з іншими людьми, пускай це і буде певними маркерами, що ваші межі порушено, і ви б хотіли знову віднайти рівновагу. Скористайтесь такою умовною шкалою від 1 до 10 для оцінки ситуації, де 1 – мені повністю комфортно, а 10 означає максимальний дискомфорт і навіть деяке почуття небезпеки.
При цьому, якщо ситуація, яку ви оцінюєте, отримує оцінку 6, це означає, що інша людина вже перетнула межі і вже зайшла до певної червоної зони. Що тоді робити? Спробуйте поговорити прямо. Звісно ж, дуже багато людей, які дуже на нас схожі за світоглядом, за стилем спілкування, взагалі за ставленням до життя. І такі люди дуже рідко порушують наші межі. По-перше, через те, що вони дуже на нас схожі, вони такі, як ми, вони нас дуже добре розуміють, але ще й через те, що ми позитивно налаштовані оцінювати їх поведінку. Але ж не всі люди схожі на нас. І тоді людина, яка порушила ваші межі, може навіть не здогадуватись про те, що вона перетнула якийсь кордон, що вона спричиняє вам дискомфорт і робить щось для вас неприйнятне. Це нормально сказати їй про свій стан. І тоді ви зможете з повагою, з турботою, шанобливо до іншого поставитись і знайти вірне рішення разом. Тренуйте найпростішу і того ж часу найскладнішу відповідь «ні». Це нормально, коли ви хочете за деяких причин відмовитись від пропозиції, яка до вас поступила, від прохання щось зробити або щось про себе відповісти. Вам можуть знадобитись такі фрази, як «я не хочу зараз про це говорити», «на жаль, я не зможу цього зробити для вас», «я б хотів перевести тему» або просто «ні». Будьте тверді і категоричні, але не ображайте людину при цьому. Не говоріть їй, що вона погана або її пропозиція для вас неприйнятна. Просто стійте на своїх позиціях. При цьому будьте готові, що і інші люди також можуть вам відмовити або відмовитись щось робити для вас, і це не має бути для вас образою, тому що це жодним чином не говорить про вас особисто, це тільки говорить про власні межі особистості цієї людини. І останнє, поставте себе на перше місце, як у літаку. Спочатку батьки вдівають маску кисневу на себе, а потім вони вже можуть зарадити своїй дитині. Так само і у спілкуванні. Звичайно, якщо ви з дитинства звикли, що ви маєте опікуватись іншими людьми і взагалі завжди їх інтереси на першому плані, тоді вам буде складнувато зрозуміти, де взагалі ваші межі пролягають. Але спробуйте оцінити свої стосунки з того боку, чи не однобічні вони, чи існує в них система взаємних поступок, чи вони задовольняють і вашим інтересам і потребам також. Друга проблема, яка може тут бути, це коли є система таких колективних неявних вимог від вас. Наприклад, ви влаштувались до компанії, у якій всі співробітники звикли до того, що вони залишаються на роботі вже дуже пізно ввечері або нехтують своїми вихідними, і вам напряму ніхто не каже, що ти маєш тут просто залишитись жити, але це якось так неявно у повітрі літає. Тут дуже важливо дійсно зрозуміти, що я піклуюсь про себе, і тоді наш організм отримає від нас сигнал, що наші почуття, наші емоції, наш фізичний і психологічний стан важливий. І тоді ми зможемо більше уваги, більше часу і більше своїх сил і ресурсів приділяти дійсно тому, чому ми хочемо приділяти, і тим людям, для кого це важливо. Нашим близьким, нашим друзям, навіть нашим колегам, ну, звичайно ж, нам самим в першу чергу. Ну і, власне, після таких ось корисних порад будемо завершувати сьогоднішню програму, сьогоднішній годинник. Від себе хочу побажати всім нам тихої і мирної суботи. Анжеліко, які побажання у тебе? Завжди, знаєш, завжди одне те саме. Звичайно, мирних днів. Всі ми знаємо, що потрібно бажати нашим сусідам росіянам,
Сьогодні, як завжди, так дякуємо, що ви починаєте цей ранок разом з нами. Ми працюємо для вас, ми робимо продукт для вас, шукаємо завжди щось корисне, актуальне, цікаве. Тож дякуємо вам, що ви починаєте суботні ранки разом з телеканалом «Д1» з годинником. Сьогодні для вас працювали Ян Андрусенко та Анжеліка Новицька. Слава Україні! Героям слава!